Майже 3 місяці у полоні росіян перебував британець Пол Юрій. Його родичі розповіли, що до України чоловік поїхав за покликом серця. Не міг просто дивитися на страждання людей. Разом зі ще одним співвітчизником Діланом Гілі він розвозив людям ліки, допомагав з евакуацією. А до рук окупантів потрапив саме під час однієї з таких місій. Намагався проїхати на підконтрольну росіянам територію, щоби вивезти українську сім'ю, яка втікала до Британії. Волонтерів затримали на блокпосту та відправили до самопроголошеної ДНР. А на початку липня стало відомо, що колегу Пола Юрія Ділана Гілі звинуватили у найманстві, участі у війні на боці України. Жодної інформації щодо іншого британця в псевдореспубліці не надали. Лише разом із повідомленням про смерть волонтера стало відомо, йому теж закидали участь у бойових діях та шпигунство. У нас немає жодних доказів його військового минулого. Він ніколи не був причетним до збройних сил, тим паче в Україні. Коли його разом з іншим волонтером затримали, вони обидва були неозброєними і одягнуті у цивільне. Це факт, що він без зброї допомагав з евакуацією. Волонтер ніде і близько не був причетний до найманства чи військової справи. У псевдореспубліці повідомили, що чоловік помер 10 липня. Чому це кілька днів тримали в таємниці, незрозуміло. Причинами смерті назвали хвороби та стрес. І справді, мати британця найбільше переймалася, що в полоні йому не нададуть необхідну медичну допомогу. Юрій хворів на діабет і приймав інсулін. За 3 місяці утримання за ґратами до нього не допустили ані представників Червоного Хреста, ані інших міжнародних організацій. Ми знаємо, що уряд тиснув і вимагав обміну полоненими, але Росія використовує цих людей як політичних пішаків у цьому конфлікті, щоб досягти своїх дипломатичних цілей, і це абсолютно ганебно. Лондон каже, що Москва має відповісти за смерть британця. Російського посла викликали на килим у МЗС. У Сполученому Королівстві у Пола Юрія залишилися діти, а його родина просить, щоби тіло чоловіка повернули на батьківщину. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».